Усім привіт, любі друзі, з вами Даша. Сьогодні у нас прямий ефір з психологом. Дуже важлива тема, як адаптуватися, як звикнути у нові країни до нового життя і так далі. Зараз до нас підключиться наш психолог. І ми з вами розпочнемо нашу таку розмову. Кожного тижня ми знімаємо прямі ефіри з різними українцями в Канаді, але вже десь два тижні я відпочиваю, дійсно, трошечки від цього втомилася. Hello, Halifax! Hello, hello! І цьому теж є пояснення, чому я втомилася, тому що в мене насправді теж... Усім привіт! Підключайся, кидай мені, так, нет запросов, у мене пишуть. Ви можете підготувати свої запитання, усе, що вас цікавить, до психолога, ви можете запитати будь-що, це може не стосуватися ситуації. Hello! Привіт! Як справи? Добре, я виходжу до вас трішки в домашньому, по-домашньому. Ось, тому що я як з корабля на бал від клієнта та до тебе. У тебе так, вже була тиждень. Консультація? У мене вже було дві консультації, мабуть. Я тільки прокинулася. Так, я дуже рада з тобою вже познайомитися так майже особисто. Якщо що, мене звати Руслана, я психолог. Знаєте, як кожного разу, коли так говорю, відчуваю себе як на цьому, на закритій групі анонімних алкоголіків. От, я не знаю, чому так. Можливо, це потрібно буде також потім проаналізувати з власним психотерапевтом. Ні, все добре, мені теж дуже приємно. Нарешті ми з тобою зробили цей ефір, щось тягнули, там трошки переносили. Були справи, не виходило, але сьогодні, я сподіваюся, у нас буде дуже гарний прямий ефір. Розкажи трошечки про себе, поки люди підключаються, знайомляться. Де ти, що ти, звідки ти? Окей. Як я вже сказала, мене звати Руслана, психолог. Наразі травматерапевт у навчанні. Це психотерапевтичний напрямок по роботі з травмою. Зараз знаходжусь в Канаді, Оттава. Майже півроку тут. До цього була ще 5 місяців в Польщі. Проживала також там разом зі своїм сином. У мене син, йому 9 років. О, Боже, 9. 10 уже. 10. В минулому місяці було. Це все, що вам потрібно знати про мене, як про маму. Я забуваю, скільки моєму сину років. Але тим більше, ми вимушені емігранти. І тому я розумію, як... Через що проходять люди, не тільки на якомусь, знаєш, теоретичному рівні і не тільки на якомусь науковому рівні, психологічному, що відбувається з людиною, коли вона переїжджає до якоїсь іншої країни, а тим паче вимушено, але і сама через все це пройшла. Ось, ще потрібно сказати, зараз основні теми, з якими я взагалі працюю з клієнтами, це... Багато про адаптацію до нових умов життя, стабілізації своїх стану, по роботі зі стресом, тому що наразі стресу дуже багато в нашому суспільстві, в нашому світі. Це відносини. Відносини – це сама актуальна тема. Вона, мені здається, була, є і буде завжди. Війна, звісно, внесла якісь свої, свої якісь помітки в цю сферу, в сферу відносин, тому що зараз це все трішки сприймається по-різному, і вона підсвітила якісь кризові питання, якісь, можливо, цінностні, орієнтаційні моменти. А потім, що, які ще актуальні є теми в мене по роботі? Ну, звісно, це якийсь травматичний досвід, це як досвід пов'язаний з війною, так і дитячі досвіди, тому що війна, як я вже сказала, вона багато чого підсвічує.
І тут вспливають всі якісь кризові моменти, всі якісь непережиті емоції, почуття, ситуації, тому зараз доводиться багато з цим працювати. Це кризова робота, кризові консультації, коли це якраз та ситуація, коли здається, що ну вже все капець. Да? І таке буває, що часто пишуть: мені треба на вчора, ну давай хоча б сьогодні-завтра, якщо можна. Да, ну, намагаюся робити, щоб можна, тому і мій робочий день починається іноді о 7-й, о 6-й ранку. Дуже Але класно. це такі, так, це такі особливості професії. Але не хвилюйтеся, я також піклуюсь про себе. Всьому я не забуваю піклуватися про себе. І, напевно, тому, що ще така важлива інформація, можливо, для вас. Я також знаходжусь в особистій терапії. І наразі в мене два психологи, з якими я працюю. Іноді це дві консультації на тиждень, іноді це одна консультація на тиждень, але це постійна робота з двома психологами. Це все якраз для того, щоб я змогла бути в стабільному стані для того, щоб допомагати в цьому і іншим клієнтам, і іншим людям також. Ось, ну, коротко, ніби про все проговорила. Можливо, виникли якісь запитання, то ти, будь ласка, задавай або там. Так, звичайно, питання є ще по ходу ефіру. У нас буде багато запитань. Я думаю, може, люди трошечки ще розкачаються і напишуть нам запитання у ефірі, бо були ж у нас запитання, які задавали Так, я заздалегідь. пам'ятаю. Слухай, от ти от так розповідаєш, у мене одразу питання: на якому етапі, як взагалі зрозуміти, коли мені потрібно йти до психолога? От як? От я от сижу, от сьогодні, наприклад, у мене таке буває, мені погано, все, у мене депресія, мені кажеться, що все, капець. Сьогодні я йду до психолога, там записуюсь там на через тиждень. Завтра я прокидаюсь, у мене все гуд, у мене все окей. Мені вже це не потрібно. І у такі качелі. Як мені зрозуміти, коли? Дивись, по-перше, хочу сказати, що не всім потрібно ходити до психолога. Знаєш, антиреклама психологів. Не всім людям це необхідно. Є люди, які можуть з цим справлятися самостійно. Так, коли взагалі потрібно йти до психолога? От ту ситуацію, яку ти провела, якщо трішки проаналізувати, то мені це звучить як, можливо, якийсь захисний механізм психіки. Коли нам дуже надто важко, да, ми робимо якийсь крок, щоб це змінити, щоб нам стало легше. Ми зробили крок, так, але там не зрозуміло, ти не розумієш, що далі. Так, ось тому я багато на себе на сторінці викладжу інформацію про те, як проходить зустріч, як відбувається консультація, які там етапи, щоб людині було не так страшно. Тому що страх, він таку має властивість, як паралізувати нас. І коли нам страшно, то наша психіка, як турботлива матуся, вона включає безліч захисних механізмів. І нам здається, та нам уже не потрібно, вже й проблема вирішилася, та взагалі тут життя прекрасне. Але це тут важливо уловити, чи це включився захисний механізм психіки, що вона така: а, все, це не про мене, в мене все окей. Чи все-таки дійсно ви справилися, ви проаналізували ситуацію, ви зрозуміли, як ви можете собі допомогти, ви знайшли ресурси, наприклад, це тако теж може бути, да? Що ви такі: а як я зазвичай справляюся з подібними ситуаціями, справлялася? І така: а, ну я, наприклад, справляюся, ну, коли мені важко, я, наприклад, слухаю музику, там, да, і мені стає легше. Це спосіб справитися, так? Або я там розслабляюся, приймаю ванну, я відпочиваю. І ми такі: зрозуміло, значить, я зараз буду робити оце, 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 мені стане легше. І я це зробила, і мені правда стало легше. Тоді ми говоримо про те, що ви справилися самостійно. І вам, можливо, дійсно поки не потрібно йти психолога. Друга ситуація, якщо ми запиталися, а на наступний день: да, ну що ти, ну все нормально в тебе, і життя прекрасне, і тем ніяких немає. Тобто не відбулося цього процесу, ні аналізу ситуації, ні того, що ми про щось подумали, ні того, що ми щось зробили для того, щоб нам стало краще. Да, от в цьому різниця. Тут ми щось робимо, щоб нам стало краще, а тут у нас просто нам здається, що все отлично і замечательно. І ще є така фішка. Я дуже часто чула цю фразу від
багатьох своїх клієнтів, буквально сьогодні також почула подібну фразу, що коли виникає думка про те, щоб піти до психолога, зразу з'являється ще одна. А може комусь гірше? Так? Ну, типу, ну, напевно, ну, не такі в мене вже й проблеми. Ось там, ну, там у когось всі лякаються психологів, да, погоджуюся, ми дуже страшні. У когось там, не знаю, он землетрус був в Турції, да, ну, там хуже, там гірше людям, да, у когось взагалі світла немає, у когось житла немає, у когось там ще чогось немає, да, а що це я, ну, що фігня якась взагалі, да, ну, там подумаєш, там стресонула на роботі, чи ще щось, там конфлікт якийсь вирішити не змогла. І ось тут це такий тривожний дзвіночок. І я хочу сказати, якщо у вас хоча б раз виникала думка, що, комусь можливо це більш важливіше, чим мені, а комусь, напевно, важче, чим мені, то 100% вам необхідно йти до психолога, тому що хоча б перше, що кидається в очі, не знаю, погодитесь ви зі мною чи ні, перше, що кидається в очі, це обезцінення своїх почуттів, обезцінення того досвіду, який я проживаю, обезцінення стану, який в мене зараз є. І якщо у вас з'явилися думки, що комусь важче, комусь потрібніше до психолога, що я буду займати його час, да, що це ж ні-ні-ні, я ось тут з краю постою, то, скоріше всього, вам дійсно потрібно до психолога. Не, необхідна допомога, скоріше всього, точно. Дякую. Смотри, нам пишуть, ну, нужно записывать те мысли, чтобы было с чем идти, а так всегда забываются проблемы. Оце дійсно про мене, я реально все забуваю. Я навіть не вмію ображатися, бо я 10 хвилин поображалася, ну, може, ще цілий день. Завтра я все, мені вже все одно. Ну, знаєш, це дуже гарна якість забувати образи. За це я тобі ставлю лайк і підписку. А відносно коментаря, який написали, так? Я хочу прокоментувати трішки, що взагалі супер, дуже супер і класно, якщо ви вмієте відслідковувати, виписувати свої думки. Було научно доведено, що коли ми виписуємо свої думки, то нам становиться легше. Просто те, що ми їх куди-то сливаємо. Знаєте, ніби в урну викидуємо. Ми вже їх не крутимо в голові, ми вже про них не думаємо постійно, і нам вже становиться легше. І вже рівень напруги, рівень емоцій, він також стає нижчим. Просто злити їх кудись. Тому це гарна така думка про те, що виписувати свої думки, відслідковувати їх і виписувати їх. Так, про що я взагалі зараз подумав, да? І зливати їх кудись. Тому що якщо дивитися на це зі сторони, наприклад, когнітивно-поведінкової психології, то є ситуація, є думки і є реакції. Реакції – це емоція, поведінка і тіло. І научно доведено було, що 90% наших реакцій, емоції, поведінка і тіло залежать не від ситуації, хто що сказав, хто що зробив, а відповідно від наших думок. Тобто інтерпретації та значення, які ми надали цій ситуації. Тому що так важливо розуміти, про що ж ми там подумали. Людина може мати на увазі щось інше, що ми туди вклали. Розумієте? І тут потрібно тестувати, провіряти дійсність, щоб не емоційно не стресувати. Можливо, коли й причини в цьому ніякої немає. А відносно того, що було ще міти, да, а то так забуваються всі проблеми. Взагалі, якщо ви, ну, наприклад, в мене є такий файл, який, якщо клієнт просить, я можу відправити клієнту, де там є питання, які допоможуть йому, на що йому зіпертися, наприклад, там які ситуації були на останньому тижні, або які емоції були сьогодні, там, да? Щоб він зміг так спертися і зміг проаналізувати, про що б він хотів поговорити. І деякі клієнти просять, щоб як я можу підготуватися? Взагалі, психологи кажуть, що ніяка підготовка не потрібна, але бувають тривожні клієнти. Да, якщо ви дійсно тривожитесь і нервуєтесь, ви там хвилюєтесь, що ви розтіряєтеся, ви не будете знати, про що говорити, то ви можете попросити оцей, якби, список запитань, да, як ви можете підготуватися до цього. Не всі психологи це практикують, я це взяла з когнітивно-поведінкової психології, але деякі також використовують отакі, знаєш, опорні запитання для того, щоб ми розуміли для себе,
про що б ми хотіли поговорити, щоб ми взагалі про це задумались. Круто, круто. Ну, бувають дійсно всі думки отак от просто, і ти нічого взагалі не розумієш, про що, де і як. Окей. Давай з тобою перейдемо до адаптації у новій країні. Як це взагалі пережити? Я буквально вчора, після того, як анонсувала, що буде прямий ефір, отримала одне таке повідомлення. От жінка пише, як мені, значить, адаптуватися, як це у тебе там було, Даша, як що ти робила, тому що насправді мені хочеться забитися в куток, накритися подушкою і просто плакати. Я кажу, мій спосіб, як я з цим, я просто потрібно десь бути. Це нова країна, нові місця, нові парки, нові вулиці, нові будинки, нові магазини, усе нове. Ти нічого не знаєш, тому просто десь щось вділася і пішла десь ходити, десь щось нове знаходити. Це мій спосіб. Що ти можеш порадити? Дивись, по-перше, що потрібно сказати, це потрібно напевно підготувати людей чисто з такої інформативної точки зору, що адаптація, особливо до нової країни, особливо вимушена адаптація, вона не проходить так швидко. Це не те, щоб ми там місяць-два пожили в країні, а ну все, ми адаптувалися. Зазвичай вона триває від 3 до 5 років. Повна адаптація. Вау. Так, повна адаптація до нової країни триває від 3 до 5 років. Це такий довготривалий процес. Ви маєте розуміти, що це не спринт, да, який ви швидко пробігли, да, а що там далі, скоріше б до кінця, де там буде мені дуже класно і добре. Це більше такий на довготривалу дистанцію, де ми маємо попіклуватися про себе, де ми маємо поберегти свої сили. І я дякую тобі, що ти навела такий класний приклад, да, те, як ти справляєшся. Оце якраз про те, що я говорила на початку, так? Що коли в нас є якась ситуація, да, ми аналізуємо, а як зазвичай я з цим справляюся. Було б непогано, якби кожен із вас задався запитанням, а як зазвичай я з подібним справляюся? Що зазвичай мені допомагає? Що мене зазвичай підтримує? І що я з цього всього, що там список, який ви собі ставите, да, що я з цього всього можу зробити зараз, щоб мені могло допомогти? Краще всього, коли ми робимо акцент на це. Але є такі загальні питання, да, є такі загальні моменти, на які можна звернути увагу. Перше, це якість сна. Як ми спимо, чи ми спимо взагалі, скільки ми годин спимо, в якій ми годині лягаємо спати, це дуже важливо. Тому що сон – це наш основний ресурс. Сон – це наш відпочинок. Який він? Якщо якість сна нарушена, можливо, необхідно звернутися до спеціаліста за допомогою. Але, Боже, я бачу одні надписи прогортала, так? Ні, я хоча б бачу себе приємніше. Скільки ми спимо? Тому що взагалі, ну, кожного своя норма, але все-таки в середньому ми маємо спати 7, 8, 9 годин. Чи ми спимо цей час, чи ні? Коли ми лягаємо спати? Тут підключається гігієна сна. Я можу сказати тільки про гігієну сна, можу проговорити основні моменти, а ви потім можете загуглити десь, ну, пошукати більш розширене, тому що там багато моментів. Але є такі важливі основні моменти. Перше, це ми намагаємося лягати спати. Я розумію, що це не всіх буде виходити, але ми намагаємося лягати спати в період між 9 і 11 годинами вечора. Чому? Тому що з 8 годин у нас виробляється в організмі гормон мелатонін. І в цей період часу його більше всього. І так, якщо ми будемо лягати, відходити до сну саме в цей період часу, то в такому випадку ми зможемо більш глибше погрузитися в сон, і сон буде більш якісніший. Потім ми виключаємо за годину, за півтори години гаджети. Тобто це, я розумію, але все-таки, так, ми не дивимося телевізор, не читаємо новини, взагалі ми виключаємо новини. І якщо говорити така ремарочка про новинки, да, то ми намагаємося мінімізувати, якщо ви помічаєте за собою повишену тривогу, що чим більше ви читаєте, тим більше ви нервуєте, то намагайтесь мінімізувати
По-перше, кількість каналів, з яких ви берете ці новини, тому що зазвичай вони повторюються одні і то ж, чим більше ми читаємо, тим більше в нас емоції отак от накипають, знаєш, як, боже, метафорично, як ніби сніжна куля, да? Вона котиться згори і становиться все більше і більше і більше. Тобто ми виключаємо цей момент. Окрім цього, ми беремо мінімум і виділяємо, наприклад, 15-20 хвилин, коли ми дивимося новини кожного дня, там не більше, фіксуємо якось собі це. Тобто регулюємо оцей момент за собою. А гаджети. Чому важливо гаджети відключити? Тому що коли вони є в нашому житті, вони взагалі як працюють? Вони збуджують нашу центральну нервну систему. А перед за час, коли ми лягаємо спати, ми маємо розслабитися, ми маємо якось заспокоїти себе, ми маємо, ну, коли ми відходимо до сну, да, ми маємо бути такими дуже розслабленими. Але якщо ми будемо дивитися, переглядати щось, центральна нервова система буде збуджуватися. І ще один такий момент, ми не ведемо в другій половині дня ближче до вечора якісь тривожні, важливі, емоційно наповнені розмови. Тобто будь-яка інформація, це називається інформаційна гігієна. Будь-яка інформація, яка для нас емоційно насищена в другій половині дня, ближче до вечора, до сну, буде збуджувати центральну нервну систему. І якщо ми закидуємо до свого мозку нову інформацію, то йому потрібно це переробити, переварити. І виходить так, щоб замість того, щоб йому переварювати все те, що було на протязі дня, щоб йому справлятися з якимись там його хімічними процесами, системами і так далі, він має зараз в цей момент переварити ту інформацію, яку ви йому дали перед сном. І це погіршує, звісно, якість сну. А що ще таке важливо? Кровать у нас тільки для сна і сексу. Ми там не читаємо, не граємо, не їмо, не працюємо, не вирішуємо якісь питання, ще щось. Кровать тільки для сна і сексу. В нашому мозку є фіксування зон, і коли він лягає спати, він має розуміти, да, ну коли ви лягаєте на кровать, він має розуміти, що зараз від нього хочуть. Чи ви від нього хочете, щоб він зараз активно вирішував якісь проблеми і питання, вникав в роботу, концентрувався, чи ви хочете, щоб він ліг спати і відключив всі системи. Тому якщо буде от такий розподіл зон, я розумію, що в нашому сучасному світі, да, в сьогоденні буває важко. Ну, якось не всіх є можливість там, да, кухня, там кабінет робочий, ще щось, хоча б в кімнаті розділити зони, де я працюю, де я їм, де я сплю. І це вже допоможе мозку проще відходити до сна. Ось, ну це такі основні, напевно, аспекти. Ну, там їх достатньо багато, більше ви можете ознайомитися. До речі, у мене, по-моєму, навіть допис був по гігієні сна, там коротко я винесла основні моменти. Якщо хочете, полистайте, там більше інформації. І ви приміряєте на себе, тут головне не все, щоб ви робили всі ті пункти, головне, щоб ви знайшли, які пункти працюють саме у вас. Тобто, ну, наприклад, ви виключили гаджети, ви протестували, зранку прокинулися, ви такі, о, а сьогодні я себе більш бодро відчуваю. Значить, це той пункт, який у вас буде працювати. Ви гаджети можете замінити на якісь другі ритуали, на відходу до сну. Ну, наприклад, прийом ванну, гігієнічні процедури, там, да, не знаю, якісь розслабляючі моменти, там, медитації, наприклад. Ну, в кожного ж свої причуди. Так? Окрім гігієни сна, і окрім того, що ми стабілізуємо сон, ми намагаємося стабілізувати харчування. Тому що все-таки харчування впливає на те, ну, те, скільки ми їмо, коли ми їмо, як ми їмо, впливає на наш загальний стан. Тобто харчування повинен бути також якийсь режим. Окрім цього, окрім харчування, фізична активність. Це не, я розумію, що не у всіх є бажання, сили і можливості, так, займатися якось якимись видами спорту, прям, да, або ходити в тренажерний зал. Тому це може бути взагалі просто навіть 10-15 хвилин в день інтенсивні фізичні нагрузки. Це не обов'язково там, що ви маєте
бігати чи ще щось, просто інтенсивні нагрузки. Це може тебе просто лягти покачати прес, якщо ви, наприклад, ви це більше любите. Або я останнім часом пропоную своїм клієнтам використовувати скакалку. Тобто це така дуже проста штука, вона не треба великих зусиль і якби переконати себе, домовитися з собою, що поскакати 5-10 хвилин простіше, чим домовитися з собою, там піти і позайматися якось спортом. Але інтенсивні Є таке. нагрузки є. І це те, що нам потрібно. Окрім цього, ресурсні корисні дії. Це те, про що ти говорила. До речі, що ти говориш, що для мене, наприклад, подорожі, прогулки мені піднімають настрій, мені покращують моє самопочуття, мене якось наповняють ресурсом, енергією, силами. Оце те, що те, що нам потрібно. Ресурсні корисні дії. Тобто було б непогано, якби ви составили якийсь свій список ресурсних і корисних дій, що вам допомагає, що вам піднімає настрій, що робить вас хоча б трішечки щасливішими і приносить задоволення. І втілювали це в життя. Це може бути як щось об'ємне, велике і затратне по часу, так і коротке. Ну, наприклад, випить кави. Да, якщо це мені піднімає настрій, то я кожного дня п'ю каву і мені класно. Це таке коротко тривале. Більш довго тривали, наприклад, подорожі на Ніагарські водопади. Мені б хотілося поїхати, так? Але це більш затратно в часу, в фінансах, і я його можу зробити, але не завжди. І добре було б, якби в цьому списку ресурсних і корисних дій були як короткотривалі, так і довготривалі речі. Ну і, звісно, соціум. Дуже важливо оточення, знайти своїх людей навіть в незнайомому місті, навіть там, де для нас щось нове. Наприклад, в Канаді дуже багато, досить багато українців, досить багато, наприклад, церква виконує тут таке більш соціальне значення, там можна знайомитися з іншими. Дуже гарно знайомитися на Фейсбук, телеграм-групах, знаходити своїх якихось людей. Можливо, навіть через оці ресурсні дії. Наприклад, для вас ресурсною дією є займатися танцями, так? На танцях познайомитися з кимось. Важливе спілкування і розуміння, що я в цій якійсь великій проблемі не один і не сам. Це такі базові моменти. Я там бачила, писали питання. Дати мені хвилинку, в мене тут колись собака, вона проситься вийти. Звичайно, звичайно. А я поки що відкрию запитання, які ви мені писали у сторіс заздалегідь, коли я там вам афішувала, значить, робила анонс прямого ефіру і залишаю вам віконце для питань. Зараз я знайду. Я поки перегляну, я бачила, там хтось писали. Окей. Так, у мене є. Я там бачила, що писали про самозванця, але я його долистати не можу. Це трішки виходить за тему нашого ефіру. Якщо хочете, я можу коротко сказати, що може допомогти в боротьбі з самозванцем. Ось, Давай. або винести це вже на якийсь другий момент. Як Давай коротенько, швиденько. якщо говорити про самозванця, то що це таке взагалі? Ми починаємо сумніватися в собі, в своїх досягненнях. Тут важливо звернути увагу на, а ще дуже часто ми себе порівнюємо з іншими. Порівнюємо зазвичай з тими, хто там вище стоїть від нас. І коли ми порівнюємо, то завжди вони кращі від нас. Завжди ми гірші за когось. Завжди ми погано з чимось справляємося. Тут було б непогано, якби ви перше почали порівнювати себе тільки з собою. Ми не порівнюємо себе з іншими людьми, тому що ми не знаємо, який шлях пройшла ця людина. Ми не знаємо, скільки сил, скільки часу, скільки можливостей вона витратила тут, щоб бути там, де вона зараз є. Ми не знаємо, з якої точки почала вона, а з якої почали ми. І взагалі дуже часто буває таке, що ми в загальному порівнюємо, ну, наприклад, я і мої колеги всі. І от всі мої колеги справляються краще, так? І тут відносно кращого.
Відносно того, що хтось кращий за мене, так? Звісно, хтось в чомусь кращий. Але якщо за вас в чомусь краща інша людина, то і ви в чомусь кращий за іншу людину. І тут було б непогано, якби ви акцентували увагу на тому, а в чому я кращий за інших. Що я роблю достатньо добре. І взагалі оце поняття намагатися не стремитися до бути кращим, намагатися робити, виконувати свою роботу, робити якісь свої професійні обов'язки достатньо добре. Знаєш, такий рівень, де є занадто, а є достатньо добре. І от я справляюся зі своїми обов'язками достатньо добре. І це важливо, тому що ідеала немає, так? Ми тільки стремимося до нього. Але оці рамки, вони можуть нас дуже пригнічувати. Тому, так, підытожу. Перше, ми не порівнюємо себе з рештою, ми порівнюємо себе тільки з собою, яка я там була рік назад, яка я була на початку шляху, яка я була там півроку назад. Себе зараз з собою минулою порівнюємо. Друге, ми намагаємося знайти в собі і підсвітити свої плюси, а не недостатки. Тому що, ну, в кожного з нас є якісь недостатки. Намагаємося помітити, в чому я кращий. Що в мене є такого хорошого? І в цьому я іноді даю, наприклад, своїм клієнтам техніку зібрати список взагалі їх достоїнств, чому вони взагалі кращі. І третій момент це коли ми признаємо свої заслуги, формуємо навик признання, визнання своїх заслуг. Навіть в ситуації, коли я виграв лотерею, да, типу, від мене ще не зависело, просто лотерею виграв. Ти мав піти і купити лотерейний білетик. Значить, ти вже щось зробив для того, щоб виграти в лотерею цю. І потрібно от якраз повернути себе в тому, так, ну я ж щось зробив для того, щоб я бути там, де я є. Я щось зробив для того, щоб виграти навіть в лотерею. Тобто намагаємося визнавати свої заслуги, а не навпаки обесцінювати себе. Ось три такі Тому що поради. треба повчитися. Окей, дякую тобі за відповідь. Давай з тобою переходити до запитань. Перше таке запитання, і одразу, я думаю, це давай зачитаю спочатку. Донька 3 роки. В окупації були 6 місяців. Зараз відмовляється спілкуватися зі всіма, окрім нас. Так, ну дивіться, по-перше, ця інформація це не питання. Ну я дуже вдячна, що ви поділилися зі мною своєю історією. Правда, це я думаю, що це досить сміливо і важливо. Дякую вам за це. Але це не запитання. Можливо, щоб я могла порадити, це все-таки звернутися до дитячого психолога і саме до спеціалізованого дитячого психолога для початку. Тому що окупація все-таки вона дуже впливає і на дорослих, не тільки на дітей. І в цьому випадку потрібна така дуже якісна допомога і підтримка. Все, що ви можете зробити, ви можете ще більше її любити, ще більше показувати, як ви, навіть коли вона капризує, навіть коли вона себе погано поводить. Знаєте, мені подобається фраза одного дитячого психолога. Вона говорить про те, що чим більше ваша дитина капризнічає, злиться, агресує, тим більше ви маєте її любити. От я хочу дати також таку пораду: любіть її ще більше. Не в тому випадку, що залюблюєте, а в тому, що я тебе приймаю такою також. Я тебе приймаю і з твоїми якимись негативними емоціями і переживаннями, і всім рештою. І я би тут рекомендувала просто звернутися до дитячого психолога, саме до дитячого. Окей, дякую. Дійсно, ти кажеш, на дорослих впливає. Я насправді тільки зараз, можливо, тільки починаю як це осознавати. Я недовго була. Я була, може, порахувати 2 чи 3 місяці, але мені цього було достатньо. Я просто розумію. Я не розумію, як інші люди, деякі досі сидять в окупації, і це дуже важко. Мої батьки сиділи усю окупацію взагалі вдома, і тільки після того, як звільнили місто, вони поїхали. Це важко. І для мене психологічно я ні з ким цим не ділилася. Я завжди взагалі закриваюся просто і десь сама там пішла собі у кімнату і
Тому як діти, я взагалі для мене це дуже важко і важке запитання. Тут потрібно відмітити, що ми маємо бути опорою для своїх дітей. І дорослому важко, а дитині ще важче, тому що вона не розуміє. От ми не усвідомлюємо до кінця, що відбувається, а вона взагалі не усвідомлює цього. Тобто тільки в певному віці у дитини розвивається така зона мозку, як неокортекс. Неокортекс, він відповідає за логіку, за раціо, за пояснення, що ми собі пояснюємо, чому відбувається те, що відбувається. Дитини це не розвитий, неокортекс не розвитий, і для дитини має якраз батько і мати, да, мають батьки бути оцим неокортексом. Вони мають їй поясняти, вони мають її підтримувати, вони мають її заспокоювати, вони мають саме пояснювати їй, що відбувається, тому що вона, ну, не розуміє. І саме важче, коли вона не знає, не розуміє, що далі буде. Тому дуже важливо проговорювати дитині: так, дивись, ми з тобою зараз будемо робити те-то, те-то і те-то. Ми з тобою сьогодні будемо займатися ось цим, ось цим і ось цим. Повертати їй відчуття стабільності, що вона тут і зараз. Війна вибула у нас, у дорослих, відчуття стабільності і відчуття контролю. Те відчуття, яке настільки нам було необхідне, а в дітей так і подавно. І тут важливо не забувати про те, що їм важче, ніж нам, тому що якщо ми хоча б трішки розуміємо, то вони взагалі нічого не розуміють, що відбувається. І важливо їм простими словами пояснювати постійно і доносити, нагадувати їм про це. Можливо, в цьому випадку більше і більше, от з донькою 3 років, більше і більше їй розповідати, знаєш, встановити режим дня. Це дуже для дитини важливо. І проговорювати їй, що буде відбуватися, щоб вона розуміла, що де вона зараз знаходиться, що з нею відбувається. І їй, можливо, було б також легше. Відносно твого коментарю, що ти сказала, я закриваюся, так, я ніби входжу в себе, і все, мене не трогайте, так? Тут головне, щоб я зрозумію, що там в всіх зона інтимності, так, і всім потрібен час, щоб переварити якусь інформацію, але я хочу зробити на це акцент, щоб якби що занадто, то не здраво, так? Щоб ти не переборщила в цьому стані, головне. Розумієш? Тому що в ситуації такого занадто сильного стресу, а переїзд, війна, еміграція, вимушена еміграція, просто міграція по країни, а вона все-таки це дуже стресові ситуації для нас. Щоб з цим справитися, нам потрібен соціум, тому що ми соціальні. Нам потрібне відчуття, що ось проблема отака величезна, да? А ми в ній не один. Оце відчуття єдності, воно також допомагає нам стабілізувати себе. Тому я, звісно, розумію, я поважаю твоє бачення, так, що ти закриваєшся, але можливо, це дуже важливо. Я хочу акцентувати на це, дуже важливо говорити, проговорювати, спілкуватися, можливо, там з подругою, не знаю, зі знайомими, навіть якщо це не очно, не фейс-ту-фейс, хоча б онлайн, але ділитися своїми переживаннями, тому що тільки так ми можемо їх проживати. Не закриватися, не бути один на один з цією проблемою. Окей, дякую тобі за пораду. Дякую. Мені за пораду і за відповідь жінці, яка задавала це запитання, писала це. Давай перейдемо далі. Как перестать испытывать чувство вини за то, що ти в безопасності? Це теж до мене відносилося перший час. Ну, взагалі, з почуттям провини, якщо дивись, я відповім на це запитання, звісно, але якщо ми говоримо про якісь сильні почуття, то іноді нам важко з ними пропрацювати самостійно. І іноді ось тут також допомога спеціаліста буде необхідною і доречною. Тут ще запитання я бачила, як побороти страх невдачі та змін, так? Тут це теж про страх. Страх – це емоція, да, відчуття, Боже, як ти сказала, відчуття, Віни, чувство віни? ні, запитання, повтори мені, будь ласка, ще раз. Як перестати испытывать чувство вини за те, що ти в безпеці? Да, от, що страх, що провина – це відчуття.
Іноді з ними самостійно нам дуже важко справитися. Я, звісно, проговорю, як можна справитися з там почуттям провини, але якщо у вас не виходить справитися самостійно, то було б доречно тут звернутися за допомогою до спеціаліста. Що може допомогти? Я в роботі задаю дуже часто клієнтам таке запитання. Від того, що тому що на прочутті провині дуже часто фіксується те, що жити не час, да? А зараз війна, да? Не час жити, не час отримувати задоволення і т.д. і т.п. Це все також приєднується до відчуття провини. А від того, що нам буде погано, від того, що конкретно там тобі буде погано, да? Чи щось зміниться, якась ситуація? Чи ми можемо якось на це повпливати? Чи від того, що ми будемо себе якось корити, у когось з'явиться світло, у кого хтось буде гарніше жити, у нього зникнуть проблеми. Тобто, чи можемо ми тим, що ми себе отак от цькуємо, так, якось щось змінити ситуацію на краще? І тут ми так ніби переводимо фокус з того, що намагатися змінити те, що я не можу змінити, і ранитися про це, і відчувати провину, на те, а що зараз я можу зробити? Можливо, те, що я зараз попіклуюся про себе, попіклуюся про свою дитину, це вже багато, що я можу зробити для інших людей також. Чому? Тому що якщо нам буде погано, так, якщо ми будемо в мінусі, ми не зможемо допомогти іншим. Ми не зможемо їх підтримати, ми не зможемо її там дитині пояснити, що зараз відбувається, і таке інше. А коли ми виїжджаємо до іншої країни, наприклад, да, то ми спасаємо в першу чергу своє життя. Але цим самим ми також допомагаємо іншим також. Ми можемо допомагати іншим через підтримку, ми можемо допомагати іншим через донати, ми можемо допомагати іншим через свій стан. Так? І дуже часто я говорю, задавайтеся питаннями. Я розумію, що багато залишиться за кордоном, але є багато людей, які хочуть повернутися після того, як війна завершиться. І тут постає питання, а що я хочу повернути? Яку там Дашу, яку Руслану, яку людину я хочу повернути в Україну? Що я повинна мати, що я повинна знати, вміти, якими якостями, навичками я буду, хоч хотіла володіти при поверненні в Україні? І взагалі, кого я поверну? Якщо зараз я буду доводити себе до таких станів, то що тоді повернеться в Україну? То що буде? Чи зможу я тоді бути якось корисною, коли війна закінчиться, багатьом потрібна буде психологічна, моральна, фінансова підтримка? Чи зможу я це зробити? У мене є зараз можливість відновитися, відновити себе, щоб потім допомогти відновитися іншим. Ми не допомагаємо з мінуса, ми допомагаємо тільки з плюса. Коли я відновлюю себе, через себе я можу допомогти цьому іншим людям. Якщо я в мінусі, я не зможу допомогти іншим, я не зможу їх підтримати, тому що вони будуть мені розказувати про свої емоції, мене буде накривати. Ну, будемо разом сидіти плакати. Це також потрібно іноді, але це не завжди допомагає. Тобто, от задаватися такими декількома питаннями. Чи можу я це змінити? Оцим відчуттям, я щось змінюю чи ні? Тим, що я забороняю собі жити, отримувати задоволення. Чи міняється щось, чи не міняється? Да? Кого я хочу повернути в Україну, так, по завершенні війни, або ким я хочу бути по завершенні війни, куди я хочу прийти там, да? І ще такий достатньо важливий момент в цій ситуації, як на мене, який також потрібно проговорити. Оце жити зараз не час, так? Тому що прочуття провини йде поруч з ним. Жити зараз не час. Чому важливо все-таки жити зараз? Тому що коли ми робимо те, що приносить нам задоволення, те, що піднімає нам настрій, те, що робить нас живими, да? Дає нам оце відчуття, що ми щось відчуваємо.
Тільки тоді у нас в організмі виробляються ендорфіни, це гормони радості і щастя, які, ну, метафорично говорячи, коли стресова ситуація відбувається, в організмі виробляються гормони стресу. Вони як пожарчики невеличкі. І ми їх затушити можемо тільки гормонами щастя. Якщо в нас немає цих гормонів, нема вообще, то цей пожар багаття, він починає палати. І тоді, там, наприклад, стресовий стан якийсь переростає в апатію, переростає в тривожний розлад, переростає в депресивний розлад. І тоді ми вже не можемо комусь допомогти, тому що допомога потрібна нам. І от для того, щоб відновитися, стабілізуватися, нам саме і потрібно жити. Якщо ми не будемо жити, не будемо отримувати задоволення тут і зараз, то ми не допоможемо собі, ми не відновимося, і ми не зможемо допомогти іншим. Ви відчуваєте провину відносно того, що другим людям гірше, так? Я розумію, але разом з цим не потрібно забувати, що вам також нелегко. Не потрібно забувати, що вам також не сахар, що ви також проживаєте якийсь досвід, якісь емоції, з якими вам також складно справлятися. Не обесцінюйте себе, навпаки, підтримайте себе, щоб у вас була можливість потім підтримати інших людей. Ну, напевно, якщо я зуміла гарно пояснити. Мені особисто все зрозуміло. Сподіваюся, та людина Аліна питала про це питання. Можливо, вона зараз у ефірі, я не знаю. Дуже Окей. приємно. Мені тут написали коментар, була на сеансах двох психологів, але жодного результату не отримала. З цього ефіру маю більше корисної інформації. Дякую. Посилаю вам мучики. Добра. Мені приємно. Дуже-дуже дякую. Дуже дякую за такий зворотній зв'язок, тому що він, правда, дуже важливий, особливо для спеціалістів, таких професій, ну, підтримуючих, да, дуже важливо отримувати зворотній зв'язок, тому дякую. Так, це дуже приємно. Я залишу обов'язково посилання у сторіс на Руслану, на акаунт. Ви зможете підписатися. Вони там кожного дня також сторіс різні. Я сама слідкую, мені дуже цікаво. Так, Так. тільки Руслана вже день випала зі сторіс, ну нічого. Нічого, буває, я також буваю, випадаю, а потім повертаюсь. Так, как перестать видеть только негатив в новой стране? Перше, потрібно зрозуміти, що це нормальне, ну, явище, да, коли ми бачимо тільки негатив в новій країні. Причини можуть бути різними. Одна з причин може бути культурний шок. Я не пам'ятаю, здається, хтось з блогерів, можливо, навіть ти, писала про культурний шок, чи ні? Ні, це не я, не я. А, не ти. Ну, вибач, просто мене є декілька з різних провінцій, да, які розповідають про життя. Ось, культурний шок – це коли ми бачимо, ну, взагалі, якщо говорити, наприклад, про Канаду, ми ж з вами в Канаді знаходимося зараз, так? То Канада дуже сильно відрізняється за менталітетом і за культурністю від України. Якщо, взагалі, буває два види цих культур. Перший вид – це уособлений такий, де на першому місці є особистість. І другий вид культур – це він такий більше на об'єднання, да, більше до єдності, де ми важливіше, ніж я. Так, ось нас в Україні і в більших європейських країнах, ну, Польща до нас, наприклад, подібна за культурою дуже сильно, в нас більше ми, тобто обще благо важливіше, ніж моє. І це не добре, це не хорошо, це просто так, як є. Да, на благо страни, на благо країни, на благо, навіть скільки донатів. Війна наша держиться на наших донатах. Ви їх розумієте, тому що ми такі от підтримці, ми в єдності, в цьому наша сила. В Канаді це трішки по-іншому. У них навпаки, у них якраз другий варіант. У них більше уособлено. У них кожен більше сам по себе, кожен за себе, кожен більше одиночка. Тому ти маєш право проявлятися, як ти хочеш, головне, не чіпай мене. Да? От така в них є достатньо. В чомусь імпонуюча позиція мені, можливо, але все-таки вона є. І тому, коли ми змінюємо країну, особливо якщо це Канада, то цей культурний шок, він буде. Да? Якщо особливо, якщо наші цінності не відповідають цінностям країни. І тому, можливо, рекомендація, яку
на майбутнє, або тим, хто буде приїжджати в Канаду, або тим, хто там планує приїжджати, або, ну, я розумію, що не всі залишаться в Канаді, так? Якщо ви далі будете повертатися, наприклад, не в Україну, а в іншу країну, то підбирайте ту країну, поцікавтеся культурою, історією, релігією, взагалі якимись соціальними явищами в країні, так, щоб зрозуміти, наскільки вони відповідають вашим поглядам на життя і вашим цінностям. Щоб не було такого сильного дисонансу і не було оцього, як перестати видати, бачити тільки негатив. Так? Відносно питання самого. Як перестати бачити тільки негатив. Тут було б, напевно, доречно розвернути це питання більш широко. Що конкретно людина має на увазі під негативом? Чи дійсно все настільки погано? Тому що негативізм – це якби це такий супутник в таких апатичних станах, наприклад, коли нам здається, що життя немиле і взагалі катастрофа, да? Було б непогано більше широко розвернути це поняття, що негативного, да? Розвернути поняття навіть на протязі власного дня. От що сьогодні відбувалося, так? Чи було сьогодні щось, хоч щось, що мені було приємним, що мене порадувало. Але при цьому потрібно пам'ятати, якщо це тільки ось, ну, ви нещодавно приїхали, там місяць-два, то перший місяць у нас медовий місяць. Ну, це такий звичний етап адаптації. Да? Перший час, коли ми приїжджаємо, нам здається, що все, любов до гроба. Не у всіх, але в більшості. А другий, наступний етап – це якраз оцей великий поток негативизму. Коли ми починаємо бачити, ну, знаєте, як з коханим, да? Ми починаємо бачити, що не все так ідеально, не все так добре, є якісь мінуси, і ми прямо робимо сильний акцент на цьому. Тому я б пропонувала розписати взагалі свій день і спробувати знайти хоча б щось одне, що вам сподобалось. Можливо, це буде, не знаю, що ви зайшли в автобус, і вам хтось посміхнувся, і вам було приємно, так? Можливо, це буде, не знаю, ви приготовили смачну їжу, і вам було приємно. Можливо, ви з'їли якийсь круасан, і вам було приємно. Можливо, ви зустрілися з якоюсь новою людиною, і вам було приємно. Взагалі, є хоча б щось в нашому житті, в вашому житті, що вам приносить задоволення. Якщо немає, то чому цього немає досі? Давайте тоді вводити, давайте тоді проаналізуємо, як ви можете змінити своє життя, щоб у вас було більше того, що вам приносить задоволення. Ті ж самі прогулянки. Ті ж самі якісь речі, дрібнички, можливо, це ж не обов'язково мають бути дії, які приносять нам задоволення, можуть бути дрібнички. Дрібнички, які роблять наш дом домом, наприклад, да? Дрібнички, які приносять нам задоволення. Красива канцелярія, цвіти в вазонах, просто живі цвіти, арома свічки, все що завгодно. Якісь отакі мелочі, які покращують настрій. Подумайте, як ви можете своє життя наповнити оцим. Тому що негатив – це, звісно, круто. Але ми ж завжди починаємо роботу з себе. Так? Як ми можемо повпливати, щоб наше життя було більш комфортніше, більш краще для нас, більш якісніше для нас? От. Напевно, так би я відповіла на це питання. Дякую тобі. Тут тобі вже пишуть дуже крута порада про розбір на моменти. Так. Я Супер. Думаю, що, до речі, у нас дуже мало зараз дивиться людей, але багато заходять, виходять. Я ще думаю, що нас передивляться обов'язково у записі. Супер. Так, усім привіт, привіт, привіт. Якщо у вас зараз також є якісь там запитання, пишіть, і ми, можливо, швидесенько пробіжимося по них, коли закінчимо. Ще залишилось буквально у мене два питання, які заздалегідь задавали. Йдемо далі. Ти що, окей? Так, так, давай, погнали. А то в мене через 24 хвилини буде клієнт, тому давай погнали. Давай, швиденько. Як не сваритися з чоловіком на фоні переїзду і змін, ми усі нервуємо, претензії, критика. Так, да. У мене, до речі, я собі скріни зробила, на планшеті тут відкрила також запитання, як не сваритися з чоловіком на фоні переїзду і змін.
Це дійсно така дуже актуальна тема. Дуже. Ми зараз, я кажу, навіть бачила статистику, дуже багато хто розлучається. Так, так, так. Так, ну багато розлучень, напевно, тому що, як я вже говорила, війна підсвічує самі критичні кризові моменти, і ми нарешті бачимо, що в нас взагалі, які в нас цінності. І дуже часто ми стикаємося з тим, що наші цінності, наші погляди на життя не зовсім сходяться з цінностями і з поглядами на життя людини, яка поруч з нами. А відносно відповіді на запитання, було б непогано, якби коли стихнуть емоції, звісно, сісти і спокійно поговорити з чоловіком. Я завжди за те, щоб всі питання, всі проблеми ми вирішували словами через рот. Тому було б дуже добре, якби ви сіли і поговорили, які очікування в нього, які очікування вас, як від переїзду, від цього остального. І добре, що ви, я хочу підсвітити такий момент, що добре, що ви розумієте, що ви нервуєте. Що це стрес, переїзд це стрес, і всі нервують, і чоловік, і ви. І звісно, що знаєте, наші нервові закінчення, як оголені дроти, і малейший поштовх вже взрив. І добре, що ви це відслідкували, добре, що ви розумієте. Я б хотіла, щоб ви нагадували собі про це. Що от зараз я так емоційно реагую на ту чи іншу ситуацію, тому що я дійсно, ну, прям мене це дійсно так турбує? Чи це просто на фоні емоцій, на фоні стресу, на фоні того, що я емоційно нестабільна наразі і мені самі потрібна підтримка, так? Мені самі потрібен час там на себе, щоб це все прожити. І тому я така роздратована. Чи дійсно мене це, ну, чи правда ця ситуація мене так хвилює, і чи правда я до неї так відношуся? Тобто задавати і собі це питання, спробувати проговорити це з чоловіком, і було б непогано також, ну, знаєте, трішки порефлексувати і згадати, а чому ви взагалі разом? Що у вас такого класного в вас, як в пари є? Що вас об'єднує? Які приємні моменти, тобто звернутися до спогадів, які приємні моменти є у вас на двох, так? Запитати чоловіка, а що от за той час, період, що ми були разом, так? Що тобі більше всього запам'яталося, що тобі було більше всього приємніше? Я впевнена, що ви знайдете це. І, до речі, якщо ви запитаєте це чоловіка, то, скоріш всього, ваші ситуації будуть відрізнятися від нього, і ви б дуже багато дізнаєтеся про відносини. І це трішки додавить в них теплоти, якщо вона зараз пішла. Але, звісно, проговорити і задаватися запитаннями, чому, чи дійсно мене ситуація, чи дійсно мені ця ситуація так не подобається, ця проблема така жахлива для мене, чи це більше просто я емоційно вже нестабільна, я виснажена, я втомлена, мені потрібно відновитися, відновити себе, так? Мені потрібно попіклуватися про себе в першу чергу. Якщо відповідь все-таки я просто емоційно зараз почуваю себе нестабільно, мені важко, то ми проговорюємо ці емоції чоловіку, кажемо, слухай, ну, я намагаюся адекватно реагувати, але я зараз просто не можу. Я перевтомлена, я виснажена. Я бачу, що ти також виснажений, втомлений і нервуєш. Ну, давай, наприклад, розійдемося на деякий час, видихнемо. Ти поробиш те, що тобі подобається, я пороблю те, що мені подобається, і потім повернемося і ще раз обговоримо цю ситуацію. Якби була там більше конкретики, звісно, якби це був, наприклад, робота з клієнтом тет-а-тет, то я б просила б конкретизувати, через що сварки, які сварки, да, в яких ситуаціях це відбувається? Чи буває таке, що ви можете вирішити конфлікти без сварок чи ні? Ну, але зараз такий більш загальне питання, більш загальна відповідь. Так. Для более подробного этого мы уже на консультацию до тебя. Так, як казалось, що у їх це ми вже теж проговорили. Як зменшити стрес і нарешті зайнятися англійською мовою, не лізе взагалі нічого у голову. Перше, що я б хотіла сказати, це якось вас підтримати і проговорити, що легалізувати те, що ви відчуваєте, легалізувати ваш стан, тому що правда, те, що нічого не влізе в голову, це нормально. Зазвичай,
коли ми сильно стресуємо, а зараз ми перебуваємо в латентному стресі постійно, наші когнітивні функції, вони погіршуються. Тому що це нормально. Тому це нормально, що вам нічого зараз не лізе в голову. Особливо, якщо, наприклад, ви нещодавно переїхали. Особливо, якщо, наприклад, не знаю, там на фоні ще якісь стресові ситуації відбувалися, це нормально, що англійська мова не запоминається. Це не тому, що з вами щось не так. Це скоріше тому, що коли ми постійному стресі, взагалі довготривалому, то когнітивні наші функції, вони понищуються. Може понизитись пам'ять, увага. Так,